5 причин рухатися і завжди бути фізично активною людиною. Йду відразу лягаю спати і перед самим сном, як бачите, все нормально, з вагою тіла, з якістю тіла, тому сміливо можете їсти також перед сном. Щоб ви знали, 20% кісткової маси, якщо ви хочете гарно, активно рухатися, не мати ніяких проблем з опорно-руховим апаратом, уявляєте собі, друзі, жінка присідає більше, ніж 300 кг. Якби не дивно було, після цього я зігріваюся під цим холодним душем. Я думаю, друзі, це супер причина, щоб ви почали фізично активно рухатися. Тобто, щоб ви не тянули там, як ці паверліфтери, що я вам розказував, це зі здоров'ям та довголіттям, звичайно, швидше за все, що немає нічого здібного, які будуть вас омоложувати. І тоді ви будете довго-довго жити, друзі, як і я. Я планую дуже довго і якісно жити. Отже, як каже такий відомий фітнес-блогер український Прокач Нік, привіт, гайзи! А що, прикольне привітання, правда, друзі? Гайзи! Гайзи і не тільки гайзи. Надіюся, що моє відео дивляться не тільки хлопці, але й дівчата і жінки. Тому привіт, гайзи і не тільки гайзи. Отже, друзі, сьогодні чергове відео розмовне. Я його записую наразі вдома. Напевно, я вже завжди буду його записувати в себе вдома, тому що мені так дуже комфортно. Я нікому не заважаю, мене ніхто не підганяє. Я собі спокійно можу з вами розмовляти. До того ж, переді мною 2 великих монітора, де я собі маю інформацію про мою калорійність, буду вам точніше говорити, не помилятися, що я їв, скільки калорій, яке співвідношення білків, жирів, вуглеводів. І от, може, чуєте зараз такі звуки, це в мене є папуга Джако. Я не можу так зробити, щоб він не говорив, коли йому хочеться, чи якісь звуки не видавав. Тому ви просто не звертайте на це увагу. І в мене ще є 2 собаки, які можуть загавкати. Ви також не звертайте на це увагу. Про що сьогодні будемо розмовляти? Сьогодні я запланував таку тему. Так, тема наша така. Зараз, секундочку. Тема наша така. 5 причин рухатися і завжди бути фізично активною людиною. А спершу, як завжди традиційно, я вже вам розкажу про свою калорійність, адже ви, напевно, знаєте, хто слідкує за моїм каналом, що я завжди контролюю свою калорійність, білки, жири, вуглеводи, розподілення, все зважую, в мене все в грам-грам, калорія в калорію. Моя ціль тримати зараз до осені вагу в межах 66-65 кг, мій зріст 166 см, мені 52 роки і 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Я персональний тренер в фітнес-клубі «Ідеал Спорт». Також я складаю програми харчування, можна сказати, що я і дієтолог. І мій диплом, друзі, це моя якість тіла. Суперсуха якість тіла, український Хельмут Штребель. Так, друзі, в неділю вранці я зважився і моя вага тіла була 64 кг 900 г. Тобто це було на 100 г менше, ніж я планую, тобто межа 66-65 кг. Тому в неділю я зробив трохи більший читміл, ніж планував. До речі, до цього моя калорійність була 2500 кілокалорій. Кожен день я їв. А в неділю я зробив такий завантажувальний читміл на 5000 кілокалорій. 5000 кілокалорій. Так, і що ж там вам розкажу, які розподілення. Дивлюся в монітор. Отже, 5000 кілокалорій. Із них було 47% вуглеводи. Вже традиційно в мене завжди навіть в читмільні дні 30% білків і 23% жиру. Всі продукти були чітко зважені. Я собі робив протеїнове печиво. Я вже навчився дуже гарно випікати протеїнове печиво в електропечі. Дуже суперово, дуже мені подобається. Дуже мені подобається. Якщо вас цікавить, звертайтеся, можу і вам приготувати. Так, сіль я не використовував, підсолені продукти я не використовував в цей читміл. Під підсоленими продуктами я маю на увазі це там, де більше, ніж 1 грам на 100 грам. Звичайно, що якщо я їв якісь там печиво, прянички чи тортик, там може бути сіль, але там дуже-дуже малесеньке співвідношення.
Ну, дуже-дуже мало їх на 100 грам, там буквально до грама. Все, що більше грама, я вважаю підсоленими продуктами і їх не використовую. Ну, раз в три неділі в мене є такий читміл, де я можу використати ці продукти. Там типу якась ковбаса салямі чи кусочок твердого сиру. Але так от в повсякденній калорійності і на такі частіші читміли, то я не використовую підсолені продукти. Отже, розказав вам про цю калорійність свою. Можливо, когось це цікавить. У мене білків було 370 грам в цей читмільний день на 5000 кілокалорій. Ну, багатьох цікавить, скільки це грам на кілограм. 370 грам білків і вага мого тіла була 64 900. Друзі, це вийшло по 5,7 грама на кілограм ваги. Все прекрасно засвоїлось на кілограм моєї власної ваги. Тому, як бачите, це я говорю вам, не вживаю ніяких ферментів принципово, все засвоює мій організм своїми силами, своєю травною системою, так би мовити. Тому, друзі, я сміливо з'їв, не було ніяких ні проносів, ні нічого, все чудово засвоїлось, сміливо можете їсти і велику кількість білка. Ну і води я випив також дуже багато, десь в районі 7 літрів, в тому числі солодкі напої різні. Ну, як правило, це безкалорійні солодкі напої, типу Pepsi-Cola, Coca-Cola Zero. Так, друзі, рухаємося далі. Наразі про читмільний день розказав вам свій. Отже, на наступний день, в понеділок, я зважився і моя вага становила 65 кг 800 грам. Тобто, друзі, я набрав навіть менше, ніж 1 кг за цей читмільний день. Виявляєте собі? Менше, ніж 1 кг на 5000 калоріях. Але менше з тим я все одно наповнився, дуже гарну енергію, дуже гарно потім мені заходило тренування. Мені супер, мені дуже сподобалося. І я додав 50 кілокалорій до своєї повсякденної калорійності, тобто моя денна калорійність вже становить цього тижня 2550 кілокалорій. Так, зараз розкажу вам про цю свою денну калорійність. Так, 2553 кілокалорії, з яких 42% вуглеводи, традиційно 30% білок, ну і 28% жир. Так, отже, друзі, що в мене було по вуглеводах? Найбільшу кількість вуглеводів я брав, друзі, із гречаної крупи. Цього тижня в мене гречана крупа, це 220 грам в сирому вимірі, потім я відварюю. До речі, я їм 2 рази в день. Один раз їм в обід і другий раз перед сном. Мені так гарно переноситься такий от баланс енергії на межі легенького дефіциту. Так, це в мене вже йде третій тиждень, друзі, в мене йде вегетаріанська дієта, м'ясних продуктів немає. Основну кількість білка, друзі, я брав з кисломолочного сиру 10%. Це 600 грам сиру, 400 грам цього кисломолочного сиру я їм в обід і на перший прийом їжі, а 200 грам їм ввечері перед сном разом з кефіром. До речі, роблю такий собі дуже гарний десертик ввечері з молочки. Я собі вирішив побалувати себе трошки ввечері перед сном. Отже, я до цього десертика, до речі, от мені подарували колись на день народження. Я тільки тепер відкрив цю пачку. Значить, протеїн, сироватковий ізолят, Ізопро Zero, шоколад кокос, смак, фірма Superior 14. Американська фірма, але наскільки я зрозумів, виробляють десь в Угорщині її. Але, друзі, смак просто бомбовий. У нас на барі продається на рецепшені Ideal Sport. Якщо когось цікавить, заходьте. Дуже супер. Оце от протеїн 30 грам я даю до кисломолочного сиру, до кефіру. І ще додаю трошки сироваткого протеїну Milky Land без смаку. Разом виходить 47 грам такого протеїна. 30 зі смаком і 17 без смаку. І, друзі, я просто кайфую. Смак просто суперовий. Просто це як якийсь, не знаю, якийсь супер-супер десертик у мене ввечері виходить.
Я його їм, ну, як останній, ну от я вже з'їв всі свої овочі там. Ну, зараз я ще трішки розкажу вам про це все. Так, і я ще собі включив кусочок шоколадки, молочний шоколад з цілим мигдалем та карамеллю Millennium по 16 грам. Там така плитка розділена на 6 частин. На кожен день я собі беру таку от малесеньку частинку, в ній 16 грам. Так, друзі, що ще я вам хотів розказати про цю калорійність свою? Ну, в мене от перший прийом їжі йде, я вам читаю з листочка, в мене оце написано на такому листочку, я собі виписую, вішаю на кухню і коли готую, дивлюся всі ці грами і собі так готую. Отже, в мене йде гречка, як я вже сказав, 220 грам в сирому вимірі, потім я її відварюю, сир 400 грам кисломолочний, капуста 100 грам в сирому вимірі. Капуста мені також дуже подобається, я дуже люблю її їсти сиру. Ну і томатну пасту я там додаю. До речі, почав використовувати, цього тижня використовував такі спеції, хочу вам розказати, мені дуже сподобалося. Значить, гірчиця, тім'ян і коріандр. Так, що можу сказати? Значить, гірчиця мені дуже сподобалося до кисломолочного сиру. З кисломолочним сиром обов'язково спробуйте, гірчиця, ну просто дуже мені сподобалось, супер. А тім'ян мені дуже сподобався до гречки. Гречка, томатної пасти трошки і тім'ян. Ну, смак просто надзвичайний надає тім'ян. Тім'ян або друга назва ще чебрець є цієї спеції. Ну, а до кефіру мені дуже сподобався коріандр. Він також гарно, цей коріандр, він підходить, в принципі, до сиру кисломолочного, до капусти, до гречки, вірніше, перепрошую. Але от до кефіру мені дуже сподобався, найбільше можна. Одним словом, гірчиця з кисломолочним сиром мені дуже сподобалося, коріандр до кефіра, а тім'ян до гречки. Спробуйте, хочете собі таку комбінацію, ну просто суперово. Це в мене перший прийом їжі, а другий прийом їжі в мене йдуть варені овочі, таку юшку я собі роблю, потім гаряченьку випиваю її цю юшку, ну і там в районі 750 грам овочів, там капуста, буряк, морква, цибуля в різних співвідношеннях, ну і картопля, так, друзі, саме картоплю я також їм, і в мене чудова якість тіла, тому не бійтеся картоплі. Це все я відварюю, там даю трошки гірчиці знов, м'яти трошки даю. Ну і засинаю, ну перед сном їм і потім їм цей, до речі, ще капусту 150 грам в сирому вимірі, ну і цей десерт, так що я вам розказав. Оцей от кисломолочний сир з солодким протеїном шоколадним. І супер, потім відразу лягаю спати і перед самим сном, як бачите, все нормально, з вагою тіла, з якістю тіла, тому сміливо можете їсти також перед сном. Основне не то, коли, як і скільки разів ви їсте, а кількість калорій, яку ви з'їдаєте на протязі дня. Так, друзі, все по своїй дієті розказав, рухаємося далі. Я закрию свою дієту. До речі, вага тіла на цій калорійності, ще вже договорю вам, вага тіла на цій калорійності 2553 кілокалорії. Зменшилися в мене. От в мене в понеділок було 65 кг 800 грам, а сьогодні у нас п'ятниця, і я зважився, сьогодні вранці моя вага тіла становила вже 64 кг і 100 грам. Як бачите, вага тіла знов опустилася менше, чим я хочу, менше, чим 65 кг, тому в мене в цю неділю, напевно, буде завантажувальний читміл не на 5000 кілокалорій, як я планував, а, напевно, на 7500. А подивлюся, якщо вага тіла опуститься до неділі ще менше, чим 64 кг, то, напевно, я зроблю на 10 тисяч кілокалорій собі завантажений читміл. Ну, наразі поки що планую 7500 кілокалорій. Ну, там з хвостиком трошки. Так, отже, ще по цій калорійності дещо договорю, перепрошую. Так, 2553 кілокалорії, з яких, якщо пораховувати на кілограм ваги власного тіла, адже я знаю, що багато людей рахують не відсотки, не співвідношення білків, жирів, вуглеводів у відсотках, а скільки грам на кілограм ваги тіла. Отже, якщо брати по калоріях, то це 40 кілокалорій на кілограм ваги мого тіла. Якщо брати по вуглеводах,
то це 4,14 грами на кілограм ваги мого тіла. Якщо по білку, то це 2,92 грами на кілограм ваги власного тіла, а жирів 1,25 грами на кілограм ваги власного тіла. Тому все розказав вам. Якщо когось цікавить, зверніть на це увагу. Так, рухаємося далі. Такий цікавий факт про людський організм. Вже традиційно я щось таке говорю вам, друзі. Щоб ви знали, 20% кісткової маси складаються з води. Тому, друзі, обов'язково пийте воду. Вода супер необхідна нашому організму. Наш організм на 80%, якщо я не помиляюсь, складається з води. Тому обов'язково пийте. Якщо ви хочете гарно, активно рухатися, не мати ніяких проблем з опорно-руховим апаратом, значить білок, вода, і у вас буде все в порядку, і ви будете довго і якісно жити. Так, друзі, ще така цікава інформація, яку я знав, значить Джей Катлер, є такий відомий культурист, бодібілдинг, 3- чи 4-разовий містер Олімпія, я вже точно не пам'ятаю. Отже, він такий зараз мільйонер, у нього свій бізнес, і він вирішив виробляти арахісову пасту для собак з різними смаками. Прикольно, правда, друзі, звучить арахісова паста для собак. Він хоче випускати, чи випускає вже якісь невеличкі партії, чи хоче випускати, я щось не дуже зрозумів. Отже, така там менша вага, чим 500 грам, і така баночка буде коштувати орієнтовно $15, друзі. І він чомусь шукає інвесторів. Не знаю, правда, навіщо він це робить, адже він мільйонер, може спокійно проспонсорувати сам собі цей проект. Але не знаю, може він не впевнений, думає, що прогорить. Ну, не знаю, яка причина, що він шукає ще якихось додаткових інвесторів. І навіть зробив промо-шоу, десь його запросив чи якийсь блогер, чи десь на телебаченні. Це було таке промо-шоу, де він презентував це своє виробництво арахісової пасти і запрошував інвесторів. Але, наскільки мені відомо, інвесторів не знайшлося. Ніхто не захотів вступати з ним в долю в цей проект. Він навіть був зі своїми йорками, в нього такі 2 чи 3 собачки йорки Джея Катлера. І він, типу, рекламував оцю пасту і пропонував, щоб хтось викупив 10% акцій і якби вступив в долю в інвестиції. Але ніхто не захотів. Думаю, наразі Джею прийдеться самому інвестувати в свій проект. Думаю, він не збідніє, він же ж мільйонер. Так, друзі, яка ще цікава новина була? Цікаві новини були зі світу паверліфтингу. Було встановлено 2 світових рекорди, друзі, на чемпіонаті по паверліфтингу в Британії, в Шеффілді, в місті Шеффілд, здається. Отже, темношкіра бельгійка Соніта Каєн-Мулу в категорії 84+, офіційно на змаганнях перша присіла з вагою більше, ніж 300 кг. Жінки 84+, а саме 300 кг і 500 грам, без екіпіровки, новий світовий рекорд. Уявляєте собі, друзі, жінка присідає більше, ніж 300 кг. Це просто неймовірно. А також був встановлений рекорд в чоловіках, в чоловічій категорії, а саме в найбільшій, здається, цій категорії, 120+. Атлет із США, темношкірий атлет зі США Хесус Оліварес, здається, так, темношкірий він, здається, Хесус Оліварес, присів з вагою 478 кг. Це просто якась фантастична, неймовірна вага, друзі. Майже півтони. Це просто щось неймовірне, друзі. Так, все, так, цікаві новини вам розказав з паверліфтингу. Так, ще хотів вам розказати про своє моржування. Останнім часом як я вже вам раніше розказував, я обливав холодною водою голову, вірніше, перепрошую. А зараз я вирішив взагалі ставати в холодний душ. І, друзі, мені так подобається, мене це так бодрить. Якби не дивно було, після цього я зігріваюся під цим холодним душем. І дуже гарно думається, дуже гарно працює голова після цього. Просто обов'язково спробуйте такі закалювання собі робити. І вони дуже гарно бодрять, такий настрій відразу на активний такий день. Мені дуже подобається, суперово. Основне, друзі, ніколи не думайте перед тим,
довго не настраюватись перед тим, як стати в цей холодний душ. І так вам буде набагато легше. Просто тупо зайшли собі в ванну, включили холодну воду і довго-довго не роздумуючи, відразу в душ, на голову, облилися цим душем собі. І суперово, друзі, суперово. Це, я просто кайфую від цього. Я, напевно, буду завжди так робити вже. Можливо, з часом буду і десь моржувати на річці, якщо десь переселюся в свою цю квартиру, що в мене на набережній, де зараз ремонти роблю. А там близько річка, можливо, я буду вранці ходити, плавати в річці, напевно, кожен день. Я думаю, що це кожен день вранці. Я думаю, що і до цього рано чи пізно дійду. Отже, моржування, друзі, супер. Я раніше його трошки недооцінював. Обов'язково спробуйте. Якщо би не плавати, то хоча б так обливатися холодним душем. Все, друзі, основна тема відео. 20 хвилин наговорив. Боже, хто то дивиться такі довгі відео. Але менше з тим, я кайфую, коли з вами розмовляю. Отже, основна тема відео. 4-5 причин рухатися і бути завжди фізично активним. Отже, друзі, перша причина, і вона сама головна. Активний рух, фізична активність сприяє зменшенню серцево-судинних хворіб, діабету, онкології, ожиріння, а також сприяє здоров'ю вашого опорно-рухового апарату. Тобто, якщо ви завжди будете рухатися, у вас завжди буде здоровий опорно-руховий апарат і не буде ніяких проблем. Ну, звичайно, що ви будете пити ще багато води і їсти багато білка, щоб було з чого відновлювати суглобом. Ну і самі розумієте, що коли ви працюєте активно, гарно працює серце, рух по судинах, у вас не буде проблем з серцево-судинними хворобами, а якщо ви контролюєте ще й харчування, то не буде ніяких проблем з ожирінням. Ви будете контролювати собі вагу свого тіла, відповідно не буде ніякого ризику виникнення діабету, порушення, метаболічного порушення обміну речовин. Ну і я вважаю, що якщо ви не будете їсти солені продукти і сіль на постійній основі, у вас не буде ніяких проблем з онкологією. Тому це не відноситься до нашої теми руху, але я вже так як додатковий бонус вам це сказав. Отже, фізичний рух, активність, зменшення серцево-судинних хворіб, зменшення ймовірності діабету, у вас не буде ожиріння і у вас завжди буде здоровий опорно-руховий апарат. Я думаю, друзі, це супер причина, щоб ви почали фізично активно рухатися. Адже людський організм, він ж не пристосований для того, щоб ви цілий день сиділи десь на кріслі в офісі. Він пристосований для руху. Людський організм без руху поступово вмирає і довго ви не проживете, якщо ви не будете рухатися. Так, друзі, перша причина така. Рухаємося до другої причини. Друга причина – викид гормонів радості. Так, друзі, дійсно так. Якщо ви активно рухаєтеся, у вас викидаються гормони радості. Ну, якщо ви працюєте в фітнес-залі, займаєтеся з вагами, це, звичайно, буде при умові, що ви сильно себе не виснажуєте, займаєтесь для здоров'я, не працюєте з якимись надто дуже великими фізичними вагами, і у вас ви завжди будете мати дуже гарний настрій, у вас буде гарний життєвий тонус, у вас з'явиться впевненість в собі, і це, я думаю, дуже у вас не буде ніяких депресій. Я думаю, це також друга така супер причина, щоб ви почали рухатися. Так, друзі, друга причина, думаю, ви зрозуміли. Так, третя причина, щоб ви активно рухалися і були фізично активною людиною. Як би не дивно це звучало, такий фізичний рух, активність сприяє гарним розумовим здібностям та когнітивним здібностям, а також це боротьба з деменцією, щоб у вас була гарна пам'ять. Адже ви, коли працюєте активно, у вас йде гарний рух крові, гарне постачання киснем різних органів, в тому числі і мозку. Отже, це такий своєрідний буст розумової активності. Звичайно, що при умові, що крім руху, ви також працюєте інтелектуально. Тобто ви десь щось читаєте, десь щось там ведете якусь інтелектуальну діяльність, думаєте, щось розраховуєте. На крайній випадок, можливо, кросворди складаєте якісь. Отже, як ви розумієте, це вкупі активна
фізична активність і інтелектуальна праця – це боротьба з деменцією. І чим старіші ви будете ставати, друзі, у вас не буде ніяких деменцій, ніяких порушень пам'яті, ви будете завжди гарно думати і гарні когнітивні здібності у вас будуть. Так, друзі, третя причина така, також я вважаю супер причина, щоб ви почали рухатися. А четверта причина, як побічний ефект наслідок усіх цих трьох причин, друзі, це красиве та фізично розвинуте тіло, привабливе тіло. Ну, це, звичайно, також буде при умові, що ви дотримуєтесь свого енергетичного балансу. І якщо у вас буде це все вкупі працювати, фізична активність, ваше харчування, ваша калорійність, енергетичний баланс, у вас буде такий побічний ефект від цього всього: красиве та фізично розвинуте тіло. Ну і, друзі, п'ята причина, фінальна, сама основна, яка вже підсумовує всі ці причини, всі ці, що я вам вище розказав, це якісне та активне довголіття. Так, друзі, якщо ви будете активно рухатися, будете фізично активним, ви будете дуже довго і якісно жити. І, друзі, зверніть на це обов'язково увагу. Якщо ви хочете довго, якісно, активно жити, обов'язково фізично рухайтеся. Кожний день старайтеся рухатися і бути фізично активними. Причому, друзі, ще вам скажу таку свою думку. Я вважаю, що, так, безперечно, кардіотренування, тобто таке ходіння мінімум 1 година в день, 45-60 хвилин в день, одне таке кардіо в день по-любому треба робити, але я вважаю, друзі, що все ж таки цього не зовсім достатньо. І вважаю, що також потрібно ходити хоча б 2-3, а краще 4-5, а то і кожен день разів, а то і кожен день в тиждень ходити в фітнес-зал і займатися силовими вправами, друзі. Тому що силові вправи, вони дадуть вам гарний викид статевих гормонів, особливо якщо ви задіюєте тазове дно, тобто різні присідання, тяги. Ну, звичайно, що це не має бути якась там неймовірна вага, це має бути для вас в радість, ці всі рухи. Ну і відповідно до вашої ваги тіла. Тобто, щоб ви не тянули там, як ці паверліфтери, що я вам розказував, це зі здоров'ям та довголіттям, звичайно, швидше за все, що немає нічого здібного. Ну, крім того, самі розумієте, що вони використовують якісь там, напевно, кінські дози фармакології. Але вам ніякої фармакології не потрібно, якщо ви будете фізично працювати в залі, таким середнім навантаженням собі, у вас буде дуже гарний викид своїх статевих гормонів, які будуть вас омоложувати. Відповідно, ви будете довго і дуже якісно жити. Отже, друзі, я сподіваюся, ви зрозуміли 5 причин, щоб ви фізично рухалися і були фізично активними. І тоді ви будете довго-довго жити, друзі, як і я. Я планую дуже довго і якісно жити, тому якщо вас це цікавить, підписуйтесь на канал, буде ще багато відео по цій темі: довголіття, біохакінг, також фітнес, бодібілдинг, силові види спорту. Про це все ми з вами будемо розмовляти. Про калорійність, про харчування. Я це кайфую від складання цих протоколів харчування. Також, друзі, я зробив зараз доставку їжі. Якщо вас цікавить, я вам розраховую калорійність, готую. Якщо у вас немає часу самому готувати, зважувати, я це все сам готую. Або сам, або з своєю дружиною разом, якщо в мене менше часу. Доставляємо вам цю їжу. І ви завжди будете в своєму енергетичному балансі і зможете контролювати вагу тіла. Причому ми зможемо маніпулювати цією калорійністю хоч кожний день, щоб ви гарно почувалися. І я можу готувати вам різні смаколики, які ви тільки захочете. І ви будете в цих межах своєї калорійності, яку ви хочете, і розподілення білків, жирів і вуглеводів. Отже, друзі, а на сьогодні, напевно, все. Будемо завершувати. Буду радий з вами спілкуватися. Підписуйтесь, заходьте на канал, підписуйтесь, ставте вподобайк, пишіть якийсь комент, пишіть якісь запитання. Буду розказувати вам в наступних розмовних відео. Друзі, ну і до зустрічі в наступних відео.